Кіт, як вас настрій? Який би він не був, він точно стане кращим після катання разом з нашими маленькими героями. Головне – гарна уява, а майстерність сама прийде. А от наступна дівчинка кататися вже навчилась. Взяла з собою молодшого братика, що вже веселіше було. Але не всім катання так просто дається. На цьому велосипеді можна ще й відпочивати. Та при бажанні завжди можна до когось причепитися. Що, татка він сильний, зможе покатати обох. Та наші домашні улюбленці теж знаються на розвагах, тож марші до них. Вітаю, друзі! Буває так, що важко знайти своє місце в житті. Та в цього песика явно немає таких проблем. Тепер це його куточок, його там ніхто не дістане. А для когось важливіше – смачно поїсти. Справжні герої не їдять з миски, з рук хазяїна смачніше буде. Та є для ладачих котиків розваги. Дивимось. Як класно можна лежати та водночас з м'ячиком гратися. Наступний песик придумав ще краще. І він перемагав в нашому конкурсі на ледачу тваринка. А ми йдемо до тих, хто веде активне життя, а саме до спортсменів. На все добре! Фізкульт-привіт! Спортсмени щодня тренуються та займаються. Та готові до будь-яких складностей. Головне – закинути м'ячика до кошика, а до якого – то вже не так важливо. Тепер перейдемо саме до тренувань. І позаймався, і політав. Оце я розумію тренування. А хтось не шукає легкого шляху. Взяти зайву вагу – не проблема, а втримати – це вже інша річ. Та поки одні качають м'язи, інші карате займаються. Що ж, можливо, це саме те, що потрібно після важкого дня в офісі. Далі рубрика «Родинні веселощі». Приємного перегляду! Добрий день всім! Кожен розважається, як вміє. І чим більше вмінь, тим краще фантазія.
Схоже, зі стовпом таке робити складніше, ніж з пілоном. А тепер запрошую вас на майстер-клас коктейлів. Напевно, ця група точно не склала іспит на бармена. А чи вмієте ви користуватися консервним ножем? Що ж, доведеться тепер голодними ходити. Та іноді можна потрапити на стежку пригод. І чого він так перелякався? Можливо, ведмедик просто хотів з ним привітатися. На жаль, це все. До побачення!